22 серпня відбулась 61-ша сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання. Серед більш як 20 питань порядку денного депутати проголосували за утворення старостинських округів Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Також депутати надали згоду на добровільне приєднання Дерцинської сільської територіальної громади села Дерцин до Мукачівської міської ОТГ. Старостинські округи з центрами сіл Новодовидково, Лавки, Нижній Коропець, Павшино та Шенгор. Також покладаються виконувати обов'язки відповідних старост даних сіл, та також визначаються адреси, де знаходяться адміністративні будівлі, робоче місце, виконуючи обов'язки старост, відповідні громади. Зараз, виконуючи обов'язки старости, старостинськими округами і сіл, які приєдналися, а також і Дерцино, ми будемо вже працювати за спільними бюджетами і спільно рухатися до розвитку нашої громади. Також депутати підтримали рішення про надання дозволу ММКП «Чисте місто» на отримання кредиту на придбання техніки. Даним рішенням пропонується закупити бульдозер на наш полігон твердих побутових відходів. Це буде бульдозер Т-170М з механічною трансмісією. І цим придбанням ми зможемо наш полігон використовувати ефективно, тому що у нас один бульдозер там знаходиться на експлуатації, він дуже старий. Хоча депутати й мали власні пропозиції, зокрема, вважали більш доцільним купити снігоприбиральну машину або поливальну машину для доріг. А снігооборочні? Може, якась для зими, снігооборочні, щоб ручки. Прошу? Водопливні якісь. Щоб вулиці поливати. Зараз одна така техніка працює, вона, до речі, сьогодні-вчора поливає вулицю Арделі. Також доповідали і про проекти, які у 2020 році реалізовуватимуть у місті в рамках бюджету громадських ініціатив. До даного переліку увійшли 7 малих та 3 великих проекти на орієнтовну суму 4 мільйони гривень. Також сьогодні затвердили список обдарованих і талановитих учнів шкіл естетичного виховання, які отримуватимуть у 2019-2020 навчальному році стипендії. Саме список стипендіатів у кількості 13 чоловік. Діти, які отримуватимуть стипендію кожного місяця з вересня по травень на 2019-2020 роки. У порядку денному розглядали питання про створення комунальної установи «Центр громадськості та національних культур Мукачівської міської ради». Мова йде про будівлю за адресою площі Кирила Мефодія 30, яка була нам передана рішенням сесії 16 лютого 2017 року. На сьогоднішній день відділ капітального будівництва здійснюється ремонтні роботи, капітальний ремонт і буде вже здано незабаром до експлуатації. Також депутати обговорили зміни до місцевого бюджету міста Мукачево на 2019 рік. Свої оплати 548 тисяч гривень для облаштування автономних газових котелень, вузлами обліку природного газу та засобами дистанційної передачі даних в закладах освіти. 355,5 тисяч гривень для проведення поточного ремонту в закладах освіти. 198 тисяч гривень придбання виїзної звукової апаратури для Мукачівського драматичного театру. 700 тисяч гривень на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідного каналізаційного господарства. 1 мільйон гривень на реалізацію програми благоустрою міста. Наостанок міський депутат Олег Казибріт виступив із пропозицією заборонити ММКП «Чисте місто» здійснювати прийом та захоронення твердих побутових відходів від підприємств, організацій, установ, які не розміщені на території міста Мукачева та Мукачівського району. Неодноразово говорили, що ресурс нашого полігону є обмеженим, і піднімалися, офіціально робилися аналіз, що десь приблизно біля 5 років є ресурс нашого полігону, але з часом завжди збільшується динаміка вивозу сміття. І тому я пропоную, що потрібно зробити, звичайно, потрібно комплексно підійти до цієї проблеми, але як такий першочерговий крок пропоную обмежити на даний момент вивіз сміття із інших районів чи міст області. Таке рішення депутати також прийняли і вже на наступній сесії заслухають доповідь про діяльність Мукачівводоканалу та обговорять питання будівництва ЦНАПу.